Вітаю вас на телеканалі Intelli Vacancies. Мене звати Софія Ангуляр, і сьогодні ми знаходимося у компанії Intellias. Про відкриті вакансії в автомотів напрямку ми поговоримо з Михайлом Кополовцем, рекрутером компанії Intellias. Я сіньор рекрутер. Перепрошую, сіньор рекрутером компанії Intellias Михайлом Кополовцем. Михайле, розкажіть, як справи на ринку IT? А матюкатись можна? Ні. Все дуже погано. Деманду в 3 рази більше, ніж суплай. Якби футболісти знали, скільки заробляють програмісти, то в Динамо остався один Луческо. Чому Луческо? А він не знає англійської. Як вам працюється рекрутером в IT після кар'єри футболіста? Важко, дуже важко. Я пишу тим програмістам в LinkedIn, а вони не відписують. А я їм пишу, Таке чувство, що Бог наказує нас за щось. Я роблю офер, а вони не хочуть. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожним офером я ходжу до церкви. Я кажу нашим маркетологам, та підключіть якихось блогерів на рекламу. Сер взяв щура Епа Малеєва. І що маркетологи? Кажуть, Міша, не замахуй. Ти роби свою роботу, а ми робимо свою роботу. У нас дуже дружний колектив. А на які вакансії ви зараз шукаєте розробників та розробниць? Я шукаю embedded розробників в Automotive Team. У нас тут дуже хороша тіма. Алекс Одуха, Володька Мандзюк, Саша Назаров. Я б сказав, що це бомбардири української Automotive інженерії. До нас перейшли найкращі embedded спеціалісти з самих топових компаній України. Шукаю людей, які знають C++, інфотеймент систему, автомотів розробку. У нас зараз куча нових проєктів, тому нам потрібні толкові люди. І що ви наостанок побажаєте нашим глядачам та глядачкам? Якщо ти embedded розробник чи розробниця, знайди мене в LinkedIn, додайся в друзі і скинь мені резюме на mikhailokopolovets@intellias.com і вишли мені резюме, щоб я вас сам не шукав. Дякую. Це був Михайло Кополовець, рекрутер компанії Intellias. До нових зустрічей. Сіньор рекрутер. Я сіньор рекрутер. Сіньор рекрутер.